Бистрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні до дня вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні вашій увазі радіожурнал «Герої Майдану у серці кожного з нас», який для вас підготували бібліотекар бібліотеки філії номер 6 Центральної міської бібліотечної системи Ольга Ожибко та учні середньої загальноосвітньої школи номер 10 Марта Михайлів, Анна Гудим, Яна Богуш, Остап Ільків та Любомир Кравченко. Людина з великою любов'ю і душевним трепетом згадує місце, де вона народилася, де промайнуло її дитинство. Дитинство з дивосвітом казки, з материнською ласкою у затишній батьківській оселі. То родинне вогнище, маленька батьківщина кожної людини. А якщо скласти маленькі батьківщини кожного з нас, вийде наша велика держава Україна. Що ж для нас є Україна? Україна – це ліси і озера, безмежні степи і чарівні джерела, маленькі струмочки і гори високі, міста старовинні і замки пророчі. Україна – це наша земля, рідний край, наша країна з мальовничою природою, чарівною піснею і мудрими, талановитими людьми. Багата історія нашої держави на славетні імена та героїчні події. Нашими національними символами є прадавні першокнязі київські та їхні нащадки – княгиня Ольга, князі Святослав, Володимир Великий, Ярослав Мудрий, літописець Нестор, пізніше – славні козацькі гетьмани, кошові і полководці – Дмитро Вишневецький, Саміло Кішка, Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький. Усі вони боролися за гарне життя нашої батьківщини. Легенда про Україну. Жила собі на світі дівчина і звали її Україною. Дівчина була дуже красива, що ніхто ні під зорями, ні під сонцем такої не бачив. І гнучка, мов тополина, і розкішна, мов калина, і вродлива, як весна, буйна трава, і привітна, як літо ласкаве, і щедра, як осінь багряна, і палка, як зима рум'яна, ось тільки та врода незрівняна викликала в інших не втіху і радість, а заздрість. А добре слово дівчини та її співчутливе серце пробуджували чомусь нечулість та ніжність, а загребущість і жорстокість. І приходили усілякі недобрі люди, лихотворні, і мучили її, і нівечили, і топтали, і калічили. А Україна поплаче дрібненько, западе в землю глибоченько, а далі з якогось шматочка знову відродиться, і знову буяє і красується, як вишня в садочку. А чому спитаєте ви? Тому що на людей отих лихих завжди знаходилися лицарі, такі, що життя не шкодували заради красуні. А як же тепер? Чому Україна знову засумувала, похилилась? Цвіте калина при дорозі, підносить віти до гори, а Україну мою досі чатують грізно вороги. Вони не знають, моя ненько, що ти нескорена земля, і в кожного болить серденько, яка буде доленька твоя. Історія нам оповідає, що століттями народ України ставав у кровавий бій з запеклими ворогами, які хотіли загарбати Україну, присягали на її землі, на її волю. Так у 1918 році, 22 січня, 300 хлопців-студентів захищали Україну від московських загарбників. Московські кати хотіли бачити Україну як свою рабиню, заручницю. Але українські патріоти встали на захист своєї землі. Так, як московських бандитів було набагато більше, і зброї вони мали предостатньо, молоді люди не змогли протистояти цим іродам. І всі 300 студентів загинули
під станицею Крути. Потім їх поховали біля церкви Святого Миколая на Аскольдовій могилі. І ось ми маємо теперішній час. Ми живемо подіями 2014 року. В лютому місяці 2014 року звичайні мирні люди, інтелігентні, жартівливі, люблячі, студенти, учні, інженери, водії, вчителі вийшли, приїхали на Майдан Незалежності до Києва, щоб перемогти або померти. Заприсяглися вони на барикадах. І чого ж хотіли ці мирні, працьовиті, люблячі свою Україну люди? Чого ж вони вийшли на Майдан? А прийшли вони за кращою долею для України, за те, щоб Україна була в союзі з європейськими державами, а не з Росією, яка руками відбирала в України силу і волю, вбивала кращих синів і дочок України, диктувала свої правила, обріхуючи і зневажаючи народ України, зневажаючи мову українську і українську культуру. А всі ми знаємо, що мова – це душа народу. Не буде мови, не стане і держави. Забороняли москалі до Бога молитися, до церкви ходити, свята Божі святкувати. Все українське, національне знищували на корені. Не змирився український народ з цими злодіяннями, якими на той час керував президент Янукович. І вийшов народ мирною демонстрацією виявити свою волю. Та знову, як і в 1918 році, московська, бандитська, путінська рука дотягнулася до серця України. І знову за незалежність України, за гарне майбутнє нашої держави, полягли в нерівному бою герої Небесної Сотні, заплативши за перемогу надзвичайно високу ціну – власне життя. Палав наш Київ у вогні, пекла у грудях українська доля. Стояли хлопці, соколи, як на війні, бо небайдуже їм була свобода й воля. Вони обличчям зустрічалися зі смертю, собою боронили весь народ. Стояли ніч і день відважно, вперто, не прагнули ні грошей, ні нагород. Мороз тріщав і крижаніли руки, летіли кулі грізно звідусіль, а матері ридали в дні розлуки, пекла їм рана серця, наче сіль. Бо полягли сини, загинули герої, хай вічно сяє їм зоря. Вони за Україну йшли до бою, і гордо їх прийняли небеса. Народи мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого «я». Красою правди, у святім двобою, понад Майданом сонця Лексія. То чи може бути забутою кров героїв, пролита на вулицях Києва? Одна відповідь – ні. Моя Україна, так важко в лихую годину, сльоза калинова, стіка по щуці, за тих героїв, що душу свою віддали, за волю, родину і рідну тебе, Україну. І вічна пам'ять цим героям, що за свободу повмирали. Вони були зовсім без зброї, а їх взяли кати і розстріляли. Земля здригнулась, умилась кров'ю. Ці постріли ще й досі в голові лунають. Ми пам'ятаємо їх у серцях з любов'ю і віримо, що герої не вмирають. Сьогодні Україну знають у всьому світі. Трагічні події, які відбулися на Майдані, у серці України Києві узимку 2014 року, сколихнули людей усієї земної кулі. Українці об'єдналися, щоб боротися за краще життя своїх дітей, друзів, батьків. 80 днів і ночей, тривожних, заплаканих і вимолених. 3 місяці, залишивши свої родини, тисячі людей стояли на вулицях день і ніч. У морози заради одного – щоб домогтися свого, щоб їхній біль хтось почув. В один день тисячі простих українців стали солдатами свого народу. І перемога прийшла, велика перемога маленьких людей, людей із гарячими і мужніми серцями. Це перемога кожної людини, яка стояла на майданах, передавала гроші в церквах, їжу чи одяг, плакала чи молилася. За цю перемогу заплачено велику ціну, щонайменше 100 життів. Вони загинули за честь, за волю, за право бути народом,
джерелом влади у власній державі, за країну, якій не страшно жити і народжувати дітей. Вставай, Україна, на спільну молитву, святую молитву вставай. Тепер же погане до нас не пристане. О Боже, нам сили подай. Ми йдемо за правду усього народу, за те, що народ так терпів. Нехай же над нами і небо почує любов ту, зітхання і біль. Ми будемо молитись, ми будемо боротись за правду, за волю святу. Заново збудуємо нову Україну, за нами народи підуть. Пам'ять про Небесну Сотню широко вшановується в Україні. Іменами героїв названо вулиці, майдани, проспекти. Їхні імена носять школи, коледжі. Поглянемо ж на їхні світлини. З багатьох із них на нас дивляться зовсім юні обличчя. Небесній Сотні, шана й молитви, за чисті душі, що злетіли в небо, їм шлях високий, Боже, освяти, і у мирі, Господи, до себе їх прийми. Сьогодні Україна переживає тяжкі випробування. Здригається українська земля на сході країни від гарматних пострілів, кулеметних черг, розривів мін. Знову гинуть молоді і сильні вірні сини України. Як боляче стискається серце від того, що наша ненька Україна знову у вогні і стражданні. І кожен з нас бажає одного, щоб над нашою рідною Україною було мирне небо, таке безмежне і високе, і щоб кожен міг здійснити свій злет у вільній, щасливій, квітучій країні Україні, яку щиро любимо і якою безмежно пишаємося. Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують сміхнені усюди матері. Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні. Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі. Хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». І сьогодні до дня вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні ви слухали радіожурнал «Герої Майдану в серці кожного з нас», який для вас підготували бібліотекар бібліотеки філії номер 6 Центральної міської бібліотечної системи Ольга Ожибко та учні середньої загальноосвітньої школи номер 10 Марта Михайлів, Анна Гудим, Яна Богуш, Остап Ільків та Любомир Кравченко, де класним керівником Леся Леонідівна Курило. А ми продовжуємо нашу радіопередачу. Сьогодні вона присвячена Дню вшанування пам'яті Небесної Сотні. 3 роки я про це майже нікому не говорила, написала у Фейсбуці Ірен Роздобудько, відома письменниця, журналістка, сценарист і режисер. 3 роки я про це майже нікому не говорила. Не могла. Тепер подумала, а що було з іншими, якщо згадати той найперший день? Згадаймо той день, 18 лютого. І себе в ньому. Я такого ніколи не забуду. Я не знаю, як це правильно, але я б зібрала все в один файл з прізвищами. Може, це колись буде важливо. Психологічний стан, тодішні думки і дії. Навіть якщо ви просто плакали перед телевізором. Думаю, що це не тільки для киян. В неділю, за день перед мирною ходою до Верховної Ради, ми були в афганській казармі в українському домі. Ігор Жук і Тимур Бобровський співали там на запрошення хлопців. В понеділок ми були на зустрічі зі студентами, вже не пам'ятаю якого вишу, організованому бібліотекою імені Панча. Фалькович читав вірші, Ігор співав, говорили про завтрашню мирну ходу, що треба прийти о 14-й годині на Майдан.
у вівторок зранку. Я пішла на роботу в районі Михайлівського собору. Було ще рано, але колеги сказали, що на Грушевського почали палити шини. Щось відбувається. Я побігла вниз на Грушевського і Майдан. Там ходили, бродили люди, на Грушевського дійсно палали шини, але Беркуту не було. Або було дуже мало, вже не пригадую, ані там, ані на Інститутській. Попри звичайний броунівський рух, було якось дивно тихо, дуже тепло і сонячно. Люди, такі як і я, хто вважав, що збиратися треба на 14.00 на Майдані, переговорювалися, що відбувається, що робити. Я теж ходила туди-сюди, Грушевського, Майдан, Інститутська, Грушевського, Майдан, Інститутська. Тут нічого не відбувалося, обстановка була майже звичайною. Так я проходила з годину, не знаючи, що вгорі уже відбувається бійня. Що робити далі, не знала. Здається, стояла поруч з жінкою, яку потім бачила мертвою на барикаді в яскравій курточці. Потім мені подзвонила подруга, кричала: «Де ти?» Я нагадала, що прийшла на мирну ходу, що Ігор має під'їхати, а тут тихо. Тоді вона сказала, що цю тишу в лапках уже показують в стрімах. Все відбувається вгорі і все страшно, надзвичайно страшно. Насварила добряче, тепер я впевнена, вона мене врятувала тоді. Сказала, щоб я негайно йшла в метро. Нагадала про мою ногу, з якою я не боєць, а лише обуза. Хвилин за 20-15 до зачинення дверей я все ж таки пішла в метро. Досі соромно, що так вчинила. Досі думаю про ці 20 хвилин. Але тоді і там, не знаючи ситуації, важко було зорієнтуватися. Чесно, я не знаю, що зробила б, якби знала більше. Я приїхала додому, їхала 30-35 хвилин, і все вже скінчилося. По телевізору показували цілком зруйнований Майдан. Сірий, без сонця. І по ньому снували, мов пацюки, беркути і міліція. Один жирний дядько в формі, я це добре запам'ятала, рився на звалищі зруйнованого намету і клав до кишені пачки одноразових хустинок. На барикаді лежала жінка у яскравій куртці. Спогади Люби Долик, львівської поетеси, інженера-економіста. Я розумію, що смерті нема. Є тільки перехід в інший світ. Є світло, яке бачить звільнена від тіла душа. Але чому ж так страшно і боляче? Чому так заливають сльози, коли бачиш, як знову і знову сухим тріском бах і падає молодий хлопець? І ті кадри розстрілу ворохоблять душу, ставлять її дибки. Лице перекошується від судоми болю і сліз. Я от нині думаю, а що почувають ті чоловіки? Ті, хто дивився крізь приціл снайперської гвинтівки на наших хлопців з дерев'яними щитами. Ті, хто натискав на курок. Їм не сняться ті хлопчики. Їх ще не з'їла совість, не обгризла їм голову і нутро аж до кісточок? Вони ще можуть дихати? Коли був Майдан і страшним вогнем горіло серце Києва, я не знала, як же не збожеволіти від того жахіття? Як зрозуміти, що влада розстрілює свій народ, живих людей, дітей, лупить і катує? Як це може бути? І тоді думалося, то як страшний сон, але то не був сон, то була страшна, гола, обвуглена правда. А страшний сон – це те, що триває нині. Бо життя здається фантасмагорією. Майже ніхто не покараний за ті страшні розстріли. В Україні війна, хтось про щось домовляється. Невидимі режисери рухають ручками-ніжками політиків, розкривають їхні губи з правильними словами, наповнюють їхні кишені неправедними грошима. І кому ж діло до того люду, який стояв на Майдані, який боровся,
кому є насправді діло до того, як дати лад у нашій країні, як підняти життя наше до світла і добра. Людям, звичайним людям, а не олігархам. Кому є діло до України посеред влади? Здається, що влада грає в дитячу гру лови. Пам'ятаєте, одному зав'язували очі, він ходив, розставивши руки, і намагався зловити тих, хто був довкола. Правда, схожа картинка? Ловити, вдаючи, що ніхто нікого не бачить, аж поки не перетне кордону той, кого треба було зловити. Може, я глибоко помиляюся? Може, я просто перестала бачити позитив у діях політиків? Я просто жінка, яка молиться щоденно за Україну, яка просто щодня виконує свою роботу. І хочу, щоб вимоги і до політиків усіх рівнів були такі ж, як і у мене на роботі до мене. Тут, на найнижчому рівні. Не зробив – відповідай. Не виконуєш – звільняйся. Порушив – до кари. Людоньки добрі, а хлопці дивляться на нас – і на найсильніших владою, і найсильніших духом і терплячістю, і на найслабших, у кого вже закінчилися сльози і тільки пече у серці. І вони скоро можуть стати найсильнішими, бо на нас дивляться світлі душі наших захисників. Наша небесна сотня, тисячі тих, хто загинув за волю України. Україно, прокинься, люди, будьте людьми, владо, не продавайся, і тоді буде слава Україні. В майданних домнах плавилося рабство, що в кожен ген впустило метастази. Гадали марно, випалим одразу заразу всю, та вкотре мусим впасти і кров'ю знов стражденно кропим землю, що і так з небес дощем багряним плаче. Чи наша власть не бачить сліз дитячих? Чи ми не зрячі й жертві ці даремні? Ще надто темно. Волинька далеко. Поміж облуд нечутно й слова правди плекають зради ті, кого заради ми вчора куль ловили у беремки. Нелегко йти на осліп. Темно у мізках, вже надто близько прірви дно пекельне. О, люди-люди, як собі постелим, так і спатимем. Чи ж совість наша чиста? На чорнім листі кров не вигорає. Волає в небо чорне, нами зранене, від нас залежить жити під тиранами, а чи народом вільним в ріднім краї. Писала Наталія Крісман минулого року в другу річницю Майдану. Третя річниця. Майдан ще триває. Із сотні загиблих пішли вже полки. Бруківка Майданна це все пам'ятає. На кожнім камінні є крапля сльози. Поет з Маріуполя Федір Шишман. А письменник і громадський діяч Михайло Слабошпицький згадує. Стоячи тоді, через кілька днів після розстрілів людей на Майдані, навіть бачачи тіла мертвих і криваві сліди на асфальті, важко було повірити в те, що Янукович і його зграя посміли пролити кров беззбройних протестантів. Суспільство було в шоці, в розгубленості, і ще навіть не підозрювало, які страшні випробування почалися з цих днів для України. Що ще пролється море крові у війні з нашим споконвічним ворогом, старшим братом в лапках. Я тоді написав книжку «Гамбіт надії», де говорив про російську загрозу, але всього її масштабу також ще не уявляв. Дзвінка Торохтушко, письменниця, мати шести дітей, двоє з яких воювали в АТО, дружина капелана. Прошу вибачення у всіх, хто кликав мене на відзначення річниці Майдану. Але не можу, і все. Для мене це дуже святе і дуже болюче. І моя думка, що не урочистості слід влаштовувати і печально-скорботні шоу, а просто запалити стільки свічок, щоб не лише в очах розвиднилось, а й в головах просвітліло, і дати можливість замість людей говорити дзвоном. А коли вмовкнуть дзвони,
має бути така тиша, щоб кожен відчув, як б'ється прострелене серце Майдану. Щоб кожен повірив, що в ньому ще жевріє той вогник, котрий не лише пам'ять, а й гідність, честь і воля. Я вважаю, що не плачами і риданнями варто шанувати героїв, і не піснями-думами. Варто почати думати не колективними складовими і смолоскипними походами, не телевізором, а власною головою. Повірте, у ній є все необхідне для цього. Тоді вдасться вийняти кулю з серця Майдану. Для цього не потрібно бути майстерним хірургом. Для цього потрібні лише дві речі. Бути людиною по розуму і стати вільним по духу. Схиляю голову я низько перед тими, що у боях за волю полягли. Перед дітьми, народженими ними, які б тепер по совісті жили. В поклоні низькому я голову схиляю перед лицем страждальних матерів та у думках молитву промовляю за душі їхніх втрачених синів. Схиляю голову в доземному поклоні за тих, хто правду ніс без каяття, зігрівши нею скривдженим долоні, таким нема ніколи забуття. Лиш перед тими стану на коліна, які самі для істини стають у їх серцях Господь та Україна, що у душі для іншого живуть. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». І сьогодні наша радіопередача була присвячена пам'яті героїв Небесної Сотні. А завершити її я хочу словами директора видавництва «Апріорі» Юрія Николишина, який написав для видання «Молитви до небесних сил за захист українського народу» таку передмову. Ні, ви не померли. Це ми помремо, якщо хоч на одну мить забудемо вас. Ви своєю смертю вбили наш страх. Своєю смертю ви звільнили нас від рабства і подарували нам Боже благословення. Ви спасли наші душі від духовного помирання, від такої смерті, що навіть Бог не зможе спасти. Смертю смерть подолали, віддали найцінніший Божий дар на поталу зла, щоб ним освятити і освітити нам дорогу у майбутнє. Щоб ми не загубилися серед народів світу, не втратили самі себе, не впали в яму власного отупіння серця. Завдяки вам ми стали іншими, на сотню голів вищими, в тисячі разів сильнішими. Небесна Сотня, ви нам розкрили небо, розчахнули ворота пекла і вивільнили наші боягузливі душі. Ви нам незаперечно довели, життя абсолютно нічого не варте, якщо не просякнуте Божими засадами справедливості, гідності, чесності, любові, солідарності і всім тим, про що теж написано кров'ю у Великій книзі життя. Своєю героїчною смертю ви змусили нас не просто заливатися сльозами, плакати, ридати, розривати на кавалки серце, ви провели катарсис наших засліплених брудом душ. Своїм болем та передсмертним криком освятили життя тих, кого любили та залишили навічно. Хто буде пишатися вами, ніколи не зможе пишатися собою, бо не був поряд з вами, бо не впав замість вас, бо зобов'язаний своїм спокійним існуванням лише вам. Ви стали крилами нашого народу, ви стали повивальними лелеками, мужніми і добрими ангелами для свого народу. Юрій Николишин, директор видавництва «Апріорі». Нагадаю, що в ефірі «Стрий». Ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні вона була присвячена пам'яті героїв Небесної Сотні.
А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, Божого благословення і справжньої гідності.